Добрий день, з вами Мазур Ярік. Сьогодні погода похмура, трошки прохладно, без морозу. Скажу, ситуація в Копанях. Сьогодні неділя, товару мало, закупа трошки є, але небагато, звичайно. Я хотілося, на завтра може буде більше, я маю товару, прийде більше і закуп буде краще. Огірок 33-25, кабачок 25-28, по 20, залежить який. Капуста 2, молода 5, синя 6, савойка 10, брокколі. По брокколі мені одні сказали по 25, ну може якась трохи похуй. А так на холодильник здавали хлопці 40 гривень. Цвітна 15-16, даже була по 18. Пекінка 5-4, картопля 7-58-50, помідор червоний від 27 до 32 і рожеві від 28 до 35 гривень. Жовтий так само ціна, чорний 40 гривень. Зелений помідор 15 до 10, залежить від якості. Перець дають від 10 гривень до 3, польот від 15 гарний, ще лишився, хто до морозу виздає, ну слабенько беруть. І так само геркуліз. Геркуліз, якщо гарний, привозять, забирають. Це я просто говорю ціни, які можуть бути. Це до 30 гривень, навіть 30 з чим-то гарний. Зелений, там питали, по чому зелений геркуліз може бути. Може бути геркуліз 10 гривень, я вчора сам бачив. Баклажан від 7 до 3, морква 3-3,50, буряк 2-53, цибуля від 2 до 3,50, часник від 30 до 65, редиска 10, редька 4, порей 10, селіра 8. І арбуз від 3 до 5. Це 5 гривень менший сорт, просто від сорту. Залежить все від сорту. Ромашка 4 просять, 3 віддають, 3,50 така ціна. Ну, сьогодні, кажу, сьогодні цибуля. Ой, кажу, сьогодні неділя. Базар слабий і завозу. Мабуть, буде все на завтра. Питайте по укроп. Укроп 15-20, петрушка 20, салат 30-40, перо цибулі 30-40, щавель 40, кінза 40, базилік 150, шпінат 40. Така ціна сьогодні на Копанях. Вибачаюся трохи запізненням. Так як були на базарі, на ринку самі. Ринок не дуже, що був аж. Людей мало. Трошка і з тим з карантином. Може не знали, може як. Так само буде, мабуть, і на Копанях. Ну, але товар треба забирати, брати, здавати. Вже такі товари, як в нас залишився. По капусті, цибулі, моркві, буряку, що сильно не портиться, то, мабуть, ціна буде така, як є. Всім, звичайно, здоров'я, всього найкращого. Наше тепло, бачите, в теплички, і радисочка вже підростає, бачу, що є, вже не де. І де-не-де зійшла, питають мене, що це таке є, зійшла картопля. Тут в мене була картопля, після цього я ще садив. Кабачок трохи був у мене, а картопля, яка лишилася, мілка, і вона, я фрезерував, вона зійшла. Ну, це до доброго морозу. Хоч був мороз, бачите, а в теплички не взяло. Де-не-де є, але не взяло, так щоб. Ну, я думаю, вона рости не. Прошлий рік в мене теж було так, вона не виросла. Всім здоров'я,
Всього найкращого. До побачення.